Марія Габур, жителька села Вільхівські Лози, розповіла, її мати Василина Шафар обробляла земельний пай площею 1,36 гектара в урочищі Поточок з 1959 року. Коли пішла приватизувати ділянку, наш божий голова, цирик Василь Михайлович, постійно відмовляв. І ми через Тячево, через земельне, зробили всі документи, зйомку, усе, тут у мене є державний акт. Він став, підписав іншу адресу, що ця земля знаходиться по вулиці Шевченка. І з тих пор ми ходимо вже 5 років по судах, руно судимося і нам постійно відмовляють. Починаємо розбиратися з документами. Державний акт на право приватної власності на землю виписаний на ділянку площею 0,61 гектара, але не в урочищі Поточок, а у селі Вільхівські Лози на вулиці Шевченка 30, де проживає пані Марія. А по вулиці Шевченка у мами не є лише 25 соток. А вон 36 соток із воздуха дописав, якої вообще немає. Жінка підтверджує невідповідність фактичного розміру ділянки, заявленому у державному акті, технічною документацією. А наділ в урочищі Поточок так і не приватизували. Пані Марія каже, тодішній сільський голова відмовив. Казав, що сільрада тими ділянками ще в 2000 році вона не займається, а то займалася сільрада. Він каже, йдіть на Тячево, ми будемо в Тячево, у нас із Тячева на сільраду. Ми за тим не займає, то земля пайова, сільрада. І так він нас тігав, ми зробили сей державний акт. Наразі ділянкою в урочищі Поточок володіє зовсім інша людина. Вона ця дістала пай, земельний пай, раніше, ніж Шафар. Це було питання, розглядалося в Тячівському суді, і там справа йшла більше 2 років. Справді судова тяганина триває роками. Пані Марія намагається довести право на ділянку матері, але віз і нині там. Варто додати, що жінка не заможна, а документи та судові витрати – не дешева справа. Та здаватися жінка не збирається. Подібна історія і у іншої жительки села Вільхівські Лази. Як розпався наш колгосп, отримала сертифікат на пай гектар 26. І якщо я потім звернулася оформляти той пай, гектар 26, у урочище Поточок, в 99-х роках, я писала з колгоспу заяви, ті заяви писалися на сільську раду, здала пай, коли звернулася, вже моя ділянка оформлена. Не запитав ніхто, ні як, нікуди. Я зверталася теж в суд, суд мені відмовив, так як там оформлено. Пані Надія теж роками судиться, але безрезультатно. Звернулися ми і до діючої влади об'єднаної громади, аби допомогли розібратися людям із земельними питаннями. Зверталися ще десь у 2012-2013 рік. На даний час ця справа знаходиться в суді. Не можу сказати, тому що нема державного акта, де ця ділянка розташована, може вона за межами населеного пункту знаходиться. Якщо за межами населеного пункту, то відповідно вони були в розпорядженні і державних адміністрацій раніше, а зараз в обласній державній адміністрації. Але ви, якщо залишите дані цих громадян, звернення, що там у них є, ми однозначно розглянемо. Варто сподіватися, і Феміда, і очільник об'єднаної територіальної громади допоможуть поставити у земельних сутичках всі крапки над «і».